Сьогодні 26 грудня 2020 року. Нічого хотіла сказати з 2012. Для вас відео з нічного Кракова. Сьогодні в місті дуже мало людей, всі відпочивають, десь виїхали до своїх родин. Сьогодні другий день свят, все закрито. Я особисто вчора проспала весь день, тому що я якась дуже-дуже змучена. У мене тільки закінчилася сесія минулого тижня, і я, по-моєму, відходжу від цього. І дуже в мене багато консультацій, проєктів, бажань, мрій, і це все дуже потребує багато енергії. Ось. Я люблю цю вулицю, це вулиця Дєтля. Ось, по правій стороні буде Казіміш, старе місто, колишній єврейський район. А по лівій стороні буде головний ринок. Ось. Краків дуже схожий на Львів, тут так само такі маленькі вулички. І теж дуже тісно, принаймні трамвай має виділену колію, чого в нас у Львові немає. Ось таке. Я не була в Україні вже рік, з лютого 2020-го. І якось так вже за ним скучила. У мене в УКУ було навчання півроку стаціонар, і потім весь час. Це пар за душу. В мене в УКУ було навчання півроку на стаціонарі, потім весь час це було онлайн, в Zoom пари. І коли в мене було стаціонарне навчання, я їздила до Львова щомісяця на тиждень. Ось, і для мене це було виснажливо, але з іншої сторони це була така можливість побути в іншому місці. Це постійно було таке різноманіття, яке мене не змучувало з того приводу, що я дуже люблю зміни, я люблю цю динаміку, вона мені подобається. Ми виїхали на вулицю Старовішню, і вона, я її дуже не люблю, бо вона дуже розбита, і тут дуже незручно їздити на велосипеді, тут немає велосипедної доріжки. Ось, і вона така не очень презентабельна. Вот. І коли я їздила до Львова, це було досить таки прикольно, бо в мене постійно була динаміка, якась зміна міста. Тепер я в Кракові вже рік, і це реально дуже змучує, тому що я працюю, я проводжу консультації, я вчуся, і це все якби в одній квартирі. І це трохи важко. Це трохи важко і це трохи виснажливо. Кафешки закриті вже декілька місяців і не можна змінити локацію. Дуже важко щось інше робити. А, то добре. І маємо от, і по лівій стороні міст, колишній офіс. От. І я думаю, що локдаун, він насправді для багатьох є досить таким важким і моментом, в якому теж відкривається дуже цікавих речей про нас самих, про наші відносини. Відносини в сім'ї, відносини особисті, тому що коли ти перебуваєш з людиною 24/7 або дуже велику кількість часу в одному просторі, це може теж скрити дуже багато таємних і таких моментів, про які не хотілося, можливо, говорити, на які не хотілося дивитися, на які хотілося закрити очі. Ось, і тому, коли це все проявляється, дуже багато таємного стає явним. І, наприклад, те, що ми хотіли би вважати цими хорошими відносинами, насправді таким не є.
І ми це дуже класно бачимо, от коли ми знаходимося в дуже-дуже тісному контакті. І для нас дуже часто вихід в світ, вихід в місто, вихід на роботу, він був такою втечею від реальності. Він був такою втечею від нашої родини, від нашої сім'ї, від нашого партнера. Ми собі втікали в якийсь такий ілюзорний світ, і коли ми верталися, ми ніби дуже мало часу в ньому проводили. А коли сталася ця вся пандемія, ну, тобто вся ця історія, нам довелося дуже багато часу проводити вдома. І це змусило нас подивитися на те, що є, не на те, що нам би хотілося бачити, не на те, що могло би бути, а на те, що є насправді. І це часто може бути розчаруванням, це часто може бути якимось таким... новим досвідом, це може бути якось по-новому, але в будь-якому випадку це відкриває нам можливості, тому що коли ми знаємо правду, коли ми бачимо речі такими, як ми є, такими, як вони є, ми можемо їх змінити. Коли ми ховаємося в ілюзію, коли ми ховаємося в якусь казку, коли ми ховаємося під свої фантазії, тоді змінити щось фактично неможливо. Та? Тоді ми ніби завжди живемо в своїх ілюзіях. І тоді якби та реальність, вона не змінюється. Ми її не змінюємо, тому що ніби з нею все окей. Я люблю дуже цей міст. Цей міст, от він йде з двох сторін Вісли, він дуже класний. На жаль, не видно річку. Але я люблю тут бігати, він мені дуже подобається, його тільки недавно відкрили. Ось. Ми в'їжджаємо на вулицю Королевську. Так ось, про що я говорила. В будь-якому випадку, те, що ми уникаємо, чи те, про що ми не говоримо, воно не перестає від цього існувати. І це, ну, собі треба здавати цьому справу. Так? Якщо ми хочемо туди не дивитися, туди, де, що болить, так? Воно не перестає від цього існувати, воно не перестає від цього боліти, воно не перестає від цього бути. Просто ми ніби, ну, закриваємо на це очі. Але чи це є найкращий вихід? З моєї перспективи, ні. Тому що завжди, можливо, важче, але ефективніше подивитися правду. Та? Правда, вона завжди, в ній більше ресурсу. Ми можемо з нею щось робити. Вона така матеріальна, вона реальна. Вона, може, не завжди приємна, але вона дає нам місце для дії. Тоді, коли ми живемо в цій фантазії, ми ніби... перестаємо бути творцями, ми перестаємо бути авторами свого життя, ми перестаємо мати над ним контроль. Ми тоді живемо в цій ілюзії, і нам здається, що ну, тут у нас немає можливостей. Та? Колись на цьому Казіміжі ввечері було стільки людей, просто все було в якихось тусовках, тусувалися люди, дуже багато було якихось студентів, тут просто було так гамірно і шумно. Це був такий район андеграунд якогось краківського. А зараз це все закрито і це так дуже сумно. Він виглядає дуже пустим, от і саме місто виглядає дуже пустим. Тут кафешка закриті вже декілька місяців. Ніяких тусовок, ніяких там папчиків, клубів, все позакривано. І тому виглядає, ну, тобто, якось від того, що немає людей, місто саме по собі втратило колір, такі барви. Бо я завжди нас тягне навіть не до міста, а до певних людей, до певного відчуття себе в якомусь колі, де нам добре, та? І нам дуже часто місто асоціюється саме з людьми, які нас оточували в певний момент, а не тільки з якоюсь там архітектурною частиною чи якимось там ландшафтом, та? Бо місто творять люди, і вони дуже притягують. Я люблю дуже Нідерланди. У мене там класні спогади от з цієї країни, і вони теж пов'язані саме з людьми. Які вони там відкриті, які вони там веселі, які вони там такі ліберальні, не знаю, вільні. І це мене дуже притягує.
Боже, я сьогодні тут гуляла. Я знову тут їду. Такий Краків. Тут вже багато людей їздить на велосипедах і багато велосипедних доріжок. Це тому дуже мені комфортно з цієї сторони. Я дуже багато їжджу на велосипеді. Це дуже, ну, це мій такий майже улюблений засіб пересування. Я майже не користуюся комунікацією транспортною. Це, напевно, у мене звичка зі Львова. Тому що у Львові просто був якийсь колапс. У Львові не можна ні доїхати було ані на роботу, ані з роботи. І напевно з того часу я або ходжу пішки, або їжджу на велосипеді, тому що у Львові надія на те, що ти сядеш в маршрутку і нею доїдеш до роботи, чи ти доїдеш на навчання, вона просто мізерна. Тут, як бачите, дуже багато транспорту, транспорт дуже класно ходить, він ходить по графіку, його багато, просто ну, трамвай, в якому там їде 2-3 людини, і вони просто кожні там 10 хвилин, 6-8 хвилин їде новий трамвай. Я думаю, що це просто чудово. Є графіки руху на кожній зупинці, там пише, через скільки твій трамвай приїде. Є всі види сполучення, можна з одного району приїхати в інший, це так класно. Я дуже жалкую, що у Львові цього немає. І не знати, чи колись це буде, чи в нас буде колись нормальна комунікація, чи буде в нас нормальна транспортна розв'язка, тому що я завжди кажу, що Львів – це класне місто для, ну, подивитися, для туризму, воно цікаве, але... На жаль, жити в ньому це дуже напряжно. Я пам'ятаю, як я працювала біля привокзального, і ми з моєю подругою закінчили роботу коло 10 вечора, і вже не було надії на те, щоб сісти в маршрутку, і ми мусили їздити на таксі або йти пішки додому, хвилин 40-50. І це було так сумно. Бо пам'ятаю, як я ходила на пари Франка, і я дуже пам'ятаю, як 1 січня вона змінилася транспортна розв'язка. Я не могла нікуди доїхати, а це було якби день після Нового року, і ти такий дуже змучений. Не можеш просто доїхати додому, тому що ти не знаєш номера своєї маршрутки. От, а був ще такий момент, що я спізнювалась на пари. А як люди, які живуть у Львові, точно знають, що сісти зранку в центр знову Львова, це просто нереально. От. І я мусила йти пішки, а був ще такий сніг, бо це був якийсь 2010 та 2011, ще були сніга, ще було досить багато снігу, і я чалапала з Нового Львову до Франка, до головного корпусу, досить довго. Тут по правій стороні буде вже головний вокзал, галерія Краковська, по лівій стороні Планти. Ось. Так що таке, якщо ви не зі Львова, то я можу за вас може порадуватися, бо я не знаю, де ще такий транспортний колапс існує, як не у Львові. В Кракові, звісно, з цим проблем немає, це дуже радо. Все таке гарне і яскравий, новорічний. Але разом з тим, ну... Разом з тим я дуже не люблю шопінг. І мене виснажує, і мене виснажують галерії, ну, типу, здорові центри. Я дуже не люблю в них ходити, мені завжди душно, там дуже багато людей. Там немає чогось такого, що мені подобається. Я теж проти такого якогось масового споживацтва. Не купую речі, якщо мені вони не потрібні. Та, типу, ще одна сукня, ще одне плаття, ще одна курточка, ще одна сумочка. Радше я, якщо буду купляти якусь річ, то дійсно вона мені має бути потрібна. Ось, і... Ну, і якість цих речей я просто розумію і теж зауважую, що
Якість речей щороку гірша, так ніби вони навмисно хочуть, щоб ми купували кожного місяця нову річ, тому що після одного прання вона стає вже якби безформеною. Тому якось так. Краще не купляти, або купляти на секундах. Вони там принаймні хорошої якості можуть бути речі. Навіть якщо ти купиш дорогі речі, я просто часто дивлюся склад, це в основному поліестер, навіть дорогих фірм, навіть фірмових, навіть брендових речей. Майже все поліестер, майже ніхто не використовує натуральні тканини. І ці речі, не знаю, наскільки довго вони можуть зберігати форму, наскільки ти в них там не потієш, наскільки тобі в них комфорт, наскільки воно це класно прилягає до шкіри. Тому я за те, щоб все-таки підходити до цього з розумом, зі свідомістю і не купляти просто щось по знижці, тому що так насправді номінальна вартість цих речей дуже маленька. Це треба розуміти, що вони самі по собі, ну, дуже мало вартують. Тобто ми переплачуємо в будь-якому разі, навіть якщо ми купляємо їх зі знижкою. І якщо так подивитися, то зараз маркетинг він настільки агресивний, що нам постійно намагаються щось втулити, і цей продаж постійно він просто нон-стоп, він всюди. І ну, треба дійсно трошки фільтрувати цю інформацію, стараюсь по мінімуму якби інтегровуватися в якісь там в телебачення, реклами, щоб це не засмічувало мій власний інформаційний простір. Час перед святами – це такий для мене найбільш цікавий час. Він водночас дуже тривожний, але і такий цікавий, бо це завжди перечуття чогось нового. І я... Кожен з нас, я думаю, намагається закінчити цей рік якось так цікаво і покладає якісь сподівання на наступний рік, щоб в ньому вдалося щось інше. Я розумію, що це все дуже класно, але ми маємо якби теж усвідомлювати те, що жодні наші мрії, вони не можуть збутися без наших старань, без наших потреб, без нашого якогось там матеріального чи фізичного вкладу в це. І кожне наше бажання, кожна наша мрія мають бути підтверджені і просякнуті такою впевненістю в тому, що нам це під силу, впевненістю в тому, що я готовий вкладати в це свій ресурс, свої сили, свої знання, свої навички. І я розумію, що дуже часто ми самі себе блокуємо. Ми самі себе блокуємо тим, що ми собі чогось не можемо дозволити. Да? І ці обмеження, найчастіше, це обмеження, які ми самі собі задаємо. Це не є так, що хтось нам придумав про те, що... Тобто хтось нам сказав, що ми чогось не можемо. Да? Чи хтось нам сказав, що це нам не під силу. Основно це ми самі собі вирішуємо. І ці ліміти, які є в нашому житті, це ліміти, які визначаємо ми собі самі. Та? Тобто я настільки класний, я настільки хороший, я не настільки здібний, в мене немає стільки навичок. І таким чином ми не тільки себе позбавляємо можливості розвитку, але теж і позбавляємо людей, які потребують цих знань, які у нас є, ми ніби в них їх забираємо. Та? І це... Якби таке обмеження, яке діє з двох сторін. Ми обмежуємо себе в тому, щоб збільшити свій дохід, збільшити прибуткові свої справи, збільшити взагалі можливості власного розвитку, але ми так само не даємо цього людям, які цього потребують. Та? І ми маємо бути свідомі того, що це не є так, що наші знань мало. Бо у когось їх немає. Тобто нам здається, що це якась щоденна штука, а в комусь може цього бракувати, або хтось може цього не знати. Ось.